Одним із важливих завдань новостворених ОТГ – забезпечення територіальної доступності населенню до адміністративних послуг. Останнє не завжди реалізовано на практиці, коли в деяких ОТГ утворюється лише основний офіс ЦНАП. А в старостатах, колишніх окремих сільських радах, не завжди збережено доступ до послуг, котрі навіть до реформи були доступні для мешканців. У Молодій Городівській об'єднаній територіальній громаді оперативно взялись за вирішення цього питання. Щоб населення не відчувало ніякого дискомфорту у наданні адміністративних послуг, у нас затвердило положення про старостинські округи. Рівно через місяць, у нас була листопадна сесія, вже в грудні у нас старостинські округи були підключені до системи ДРАЦА, тобто надання послуг народження, одруження, смерть, свідоцтва, довіреності. Були виготовлені печатки, були виготовлені штампи, вхідна, вихідна реєстрація документації. У нас зняття з обліку, реєстрація права проживання людини, разом із тим запускаємо центр надання адміністративних послуг. Поки не в повному обсязі, тому що йде процес іще підписання угод. І з пенсійним фондом, і з центром зайнятості, нашим районним СОБЕСом. Ну, ми вже підписали, тому що ці послуги ми вже надаємо. Пенсійний фонд планується, щоб раз на тиждень представник з пенсійного фонду знаходився тут у нас у приміщенні ЦНАП і надавав послуги нашим жителям. Тобто їм вже не потрібно буде їхати в районний центр, а всі там, ну, практично більший спектр послуг, які вони зараз отримують у Мукачеві, вони зможуть отримати тут безпосередньо від представника пенсійного фонду. Спілкуюся по соцбесу, нікому не треба нікуди йти. Всі документи приймає тут на спеціаліст, який відносить, і люди дуже-дуже задоволені. Ну, очікуємо дуже багато, що буде реєстрація земельних ділянок, майнових прав, майново-речових прав і всі-всі услуги. Хоч Городівська ОТГ компактна, населені пункти розташовані недалеко один від одного, та для комфортного і швидкого отримання місцевими адмінпослуг віддалені робочі місця будуть створені і у селах Жнятино і Стребичово. В нагрузку або в доповнення до старости створюються адміністратори у віддалених робочих місцях, тобто Жнятино, Стребичово, в Городі теж адміністратори, реєстратори, щоб ще більше надавати послуг людям внизу. Щоб вони не ходили по маршрутках, не платили за бензин або за маршрутку, не тратили свій дорогоцінний час. Центр надання адміністративних послуг розташований в Горонді, у будівлі сільської ради. Щодо приміщення, воно просторе і комфортне, з новим ремонтом. Наразі, за словами виконуючого обов'язки керівника ЦНАПу, очікують на оснащення його сучасним обладнанням, передбаченим програмою «Юліт з Європою». Цю реконструкцію цю проводили за рахунок місцевого бюджету. Допомагає нам цьому «Юліт» через Мінрегіон. Вони також будуть нас постачати. Ну, наразі у нас, як бачите, меблі такі, які вони є. Оснащення те, що було, те залишається. Але в лютому місяці нам повинні вже завести нові меблі, нове оснащення, підключення до реєстрів. Там є така програма «Вулик», яка дає можливість працювати із усіма реєстрами. Ну, відповідно, якось так. Варто додати, ЦНАП у Грондівській ОТГ обслуговуватиме усіх жителів громади, а в подальшому декотрі послуги тут зможуть отримати і жителі інших населених пунктів.